На официальное открытие мурала с изображением Надежды Савченко горожане собрались задолго до приезда народного депутата Украины. На встречу с Савченко пришли около сотни запорожцев. Пришли зустріти нашу героїню, нашу патріотку України, щиру патріотку, мужню, справжню жінку, справжню доньку нашої України, яка не зламалася у застінках ворога, от, яка дуже любить свою Україну. І вона, я думаю, що вона потурбується про те, щоб наша Україна процвітала, щоб у нас закінчилась війна, щоб не гинули наші діти. Надежду Савченко зустрічають аплодисментами, з караваєм і під звуки гімна України. С помощью крана летчицу подняли к муралу. Возле своего изображения она расписалась и оставила надпись «За Украину и усердие с вдячностью до вас». На общение с жителями возле мурала около часа. Дальше пресс-конференция для запорожских журналистов. В Запорожье Савченко побывала впервые. Впечатление о городе рассказывает хорошее, но есть над чем работать. Дороги погані встигла побачити, дуже погані, поки добиралась до Запоріжжя через Нікополь. В самому Запоріжжі встигла побачити дуже красиве місто. Я побачила Хортицю нарешті, я ніколи не бачила, бачила музей. Тобто поплавала в Дніпрі, пороги, Кам'янці. Ну, я не так багато подивилася, от тільки Хортицю, центр та Дніпро-ГЕС. Євгенія Маловік, Діана Клочко, Дмитрій Сахно, ТВ5.